Чернігівська Десна 17 травня розгромила київський Арсенал з рахунком 5-1. Кияни вийшли на поле без трьох дискваліфікованих гравців основного складу. І під час гри це було помітно. Обидві команди грали в агресивному стилі, постійно проводячи атаки. Але каноніром ніяк не вдавалося нормально прийняти м'яч. А от Десна, розігрівшись, створила відмінну комбінацію. І на 21-й хвилині після навісу з флангу Євген Чепруненко відкрив рахунок. Потім чернігівці остаточно перехопили ініціативу в матчі. І до кінця тайму провели 4 атаки, одну з яких завершив голом Денис Фаворов. Другу половину матчу Арсенал розпочав з рішучої атаки. Настільки рішучої, що кияни збили Ігоря Кирієнка у штрафному майданчику, за що і поплатилися пенальті. 3-0. Після цього чернігівці остаточно поселилися на половині поля суперника. Наколотили Арсеналу ще 2 голи і фактично дозволили киянам забити гол престижу. З рахунком 5-1 Десна залишається на другому місці турнірної таблиці. З різницею у 3 очки у спину нашим футболістам дихає рівненський Верес. Наступний матч сіверяни проведуть 21 травня на виїзді проти клубу Полтава.